Ніхто не буде забути і нічого не забудемо. 6 липня цей вислів набув особливого значення. У Красному Лимані перепоховали останки радянських воїнів, знайдені з 2009 року на території 5 північних районів Донеччини. Нельзя вот везде пытаться перезахоранивать, потому что это, мы считаем, во-первых, нет должного внимания, уважения и почета, не будет. Потому что эти фанерные и железные обелиски, вы знаете, на нашей земле, они за ними не ухаживать. Невідомих поховань від Волги до Берліну тисячі. Слов'янець Семен Усачов, який розписався на Рейхстазі, згадує, що солдатів часто ховали прямо на місці загибелі. Убили, ну його, зараз беремо його, тут же на місці. Яму викапую, ну, два штика все, лопатку заворачував і ховаю. А їх скільки так лежать, як вони, неізвісно, де лежать. На церемонії перепоховання до Красного Лиману завітали багато гостей. Та самими дорогими були родичі радянських воїнів, останки яких були знайдені на Донеччині. Розшукати їх за 70 років по війні було дуже складно. Як ви відреагували на те, що знайшовся от ваш родственник? Ой, це словами не виразити. У мене ще мать жива. Все-таки 70 лет же прошло, слов не хватает. 18 лет ему было, а в 20 лет уже погиб. У меня просто нету слов, чтобы вот это вот все как-то выразить. Я всем очень благодарна, большое вам спасибо. Будем стараться приехать в сентябре, по возможности, конечно. Дивлячись на хвилювання цих людей, розумієш важливість роботи з увічнення пам'яті загиблих солдатів. Это все правильно. Это системная работа, которую должны мы делать все вместе и помнить. Старые слова. Никто не забыт, ничто не забыто. И обладминистрация, и облсовет, у нас даже не возникало вопросов при принятии бюджета о том, чтобы там сэкономить на этой статье расходов, ну, такими бюрократическими, скажем, словами, может, скажу, на от продолжение вот этой программы. Красный Лиман у роки війни 17 місяців був прифронтовим містом, тож меморіальний комплекс розташували саме на цій землі. Тут разом ховають християн та мусульман. Вони були різних віросповідань та назавжди залишилися воїнами однієї великої країни. Майже через 70 років вічний спокій знайшли 197 радянських солдатів. Їх поховано у тій землі, яку вони захищали, на Донбасі у Красному Лимані. І нехай лише 8 з них опізнані. Пам'ять про військовий подвиг радянського солдата ми збережемо назавжди.